Штраф та 15 діб арешту. Водія БМВ Сергія, який нещодавно потрапив у скандал через дрифт на площі Ліверпуль, затримали. Цього разу через те, що він розмістив у соцмережах відео, на якому оголив п'яту точку. Адресував він цей перформанс поліцейським. Тепер за свої витівки він може бути оштрафований та отримати 15 діб арешту. Раніше він уже зазнав штрафних санкцій на суму майже 41 тисячу гривень. Крім того, суд позбавив його права керування транспортним засобом через перебування за кермом у стані сп'яніння. Поліцейські провели адміністративне затримання вказаного громадянина, доставили його до відділу поліції, де склали на нього адміністративний протокол. Дрібне хуліганство. Повідомляють у поліції. А вже іншому дрифтеру з Молдови розгляд апеляції перенесли. Нагадаємо, чоловік виконав небезпечні маневри на площі Європейській та Ліверпуль. Поліцейські затримали хлопця і встановили, що іноземець перебуває у міжнародному розшуку за вчинення хуліганства у його країні. Також під час обшуку в автівці знайшли та вилучили зброю. Молодику присудили 40 діб. В ізолятори тимчасового затримання таке рішення 21 січня ухвалив Вінницький міський суд. Запобіжний захід хлопці обрали через те, що він розшукується поліцією Республіки Молдови з метою виконання вироку суду. Подавав апеляцію чоловік, тому що він не погоджувався з рішенням суду. Він зазначив, що офіційно в базі Інтерполу не перебуває. каже півтора року тому його вже затримували за подібний обставин у Києві. Тоді він теж перебував. 40 діб в ізоляторі за цей час з Республіки Молдови не надійшло жодного документа щодо його екстрадиції. До того ж, має інвалідність першої групи у Молдові стоїть на обліку у психіатра. Розгляд апеляції щодо чоловіка, що влаштував дрифт та шоу у Вінниці, перенесли через те, що підозрюваний захворів. На коли перенесли розгляд апеляції, поки невідомо.